Відкриття чеського дому на Закарпатті було узгоджено рік тому. Це було одним із пунктів меморандуму про співпрацю між обласною радою і Устецьким краєм. За попередніми планами почати працювати установа мала раніше. І в дещо іншому форматі. Зрештою вирішили орієнтуватися на бізнес. Ми були спрямовані на те, щоб показати можливість чеським компаніям зайти офіційно, без додаткових бюрократичних перепон на територію Закарпаття і заснувати тут бізнес. Основна ідея Закарпатської обласної ради, всього депутатського корпусу, яка сьогодні працює, для того, щоб люди, які працюють у Закарпатті, отримували європейські заробітні плати, їм не потрібно було їздити в ту же саму Чехію на заробітки і заробляти там кошти, полишаючи тут сім'ю. Фінансувати роботу чеського дому в Ужгороді буде Устецький край, багаторічний партнер Закарпаття. Його гетьман Олдриш Бубенчик вважає, що його край і наша область мають багато спільного, бо деякий час були частинами однієї країни. 100 років назад закінчувалася Перша світова війна. Тоді утворилася Чехословаччина. Частину цього утворення було і Закарпаття. Я дуже радий, що коли ми їздимо в гості на Закарпаття, закарпатці в чеський край, вони згадують ті часи. Дуже радий, що можемо далі співпрацювати в всіх областях. Зараз у чеському домі представлений тільки Устецький край, але долучаться і інші. І з іншими регіонами Чеської Республіки ще тривають наразі переговори. Ці перспективи вже напрацьовуються. Уже нам написали листи два регіони з Чехії – це Карловський край і Височина. Тут представлена фірма HDC, яка працює в Устецькому краї. Це виробник скла для автомобілів. Її представники вже хочуть приїхати в чеський дім. Говорити про стипендії для науковців і розвиток фірми в Україні. Коли відкриття чеського дому було лише у планах, очікувалося, що тут діятиме і візовий центр країни, а надалі буде створене і консульство. Але надзвичайний і поважний посол Чехії в Україні вважає, відкриття повноцінного дипломатичного представництва на Закарпатті зараз не на часі. В Ужгороді працює чеський візовий центр, куди теж можна заходити, не по всім питанням, але по багатьом питанням можна використовувати ось цей центр. Плюс здесь работает почетный консул, к которому можно обращаться, но он не решает вопрос виз. Так что мой ответ, пока вот этот вопрос не лежит в Чехии на столе, что будем открывать консульство. Водночас голова обласної ради Михайло Рівіс каже, початок роботи чеського дому – це перший крок у співпраці двох регіонів. А наступним має стати саме відкриття в Ужгороді консульства Чехії.